Музиканти Полтавського академічного симфонічного оркестру сезон закривали безсмертною класикою. Літературно-музичною композицією Євгеній Онєгін, мовою оригіналу, за мотивами роману Олександра Пушкіна. А ще глядачі мали змогу оцінити симфонію Петра Чайковського у виконанні оркестру під керівництвом народного артиста України Віталія Скакуна. Це подія надзвичайна для нашого міста, тому що взагалі-то існування симфонічного оркестру, який в такий складний час живе і активно веде активну концертну діяльність, це феномен. Все робить, щоб ми відчували мир, спокій, єдність. І я думаю, це не тільки естетичне враження, але дуже великий розум, що Чайковським ми закінчуємо такий великий концертний сезон. Упродовж останнього року музикантам доводилося нелегко. Карантин змусив працювати на самоті для спілкування, використовуючи лише інтернет. Цілий рік був дуже складний, найскладний. У нас групові заняття. Ми маємо чути один одного, ми маємо дихати один з одним, ми маємо спілкуватись. А коли ти сидиш вдома біля монітору і не чуєш, не співпадає в тебе нічого, це катастрофа. Нам треба бути разом, треба працювати разом. Я не уявляю, як це можливо взагалі, але це дуже складно, коли музиканти займаються через комп'ютерний монітор і чують один одного. Але все ж таки намагалися, працювали як могли, не зупиняли. Полтавський академічний симфонічний оркестр, незважаючи на труднощі, пов'язані з пандемією коронавірусу, зумів зберегти колектив і примножити своє сценічне мистецтво. Це оркестр-труженик. Це кожного дня музиканти працюють над слідуючим концертом. Тому це герої сьогоднішнього дня. Вони йдуть завдяки своєму таланту, майстерності, свого времени. Це щастя, коли ти граєш таку музику і коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, це просто щастя. Анатолій Васильович, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».